Захід втомився від України. Це один із головних наративів російської пропаганди, покликаний переконати своїх споживачів, ну і якщо вийде декого з нас, у тому, що вибору немає. Потрібно припинити спротиви, дати Росії те, що вона хоче. Ну, тобто дозволити вчергове влаштувати геноцид українців, заселити Україну лояльною до Кремля ватою, ну і знову розказувати світу про один народ та общу історію. Важливо визнати одне. Попри надзвичайний героїзм наших воїнів, без західної військової та фінансової допомоги Україна навряд чи змогла би опиратися агресорові. Підтримка західних партнерів була і залишається життєво необхідною для нас. Минулий тиждень означився одразу трьома важливими і результативними подіями. 15-ю зустрічю в форматі «Рамштайн», участю президента України в роботі 78-ї Генасамблеї ООН із усіма супутніми не менш важливими контактами і перемогами. Ну і зустрічі двох президентів України і США в Білому домі. Це рубрика «Акцент». Мене звати Олексій Фадієв. Акцент сьогодні ми робимо на результатах такого потрійного дипломатичного комбо, так би мовити. Ну і спробуємо розібратися, чи правда Захід втомився. А наш гість сьогодні – це Валерій Чалий, посол України у США 2015-2019 роках. Пане посол, вітаю вас, дякую, що прийшли. Вітаю вас, слава Україні. Героям слава. Пане Валерію, скажіть, будь ласка, от ще за часів, коли ви були на посаді, можливо, зараз, чи часто ви стикаєтеся з тезами от російської пропаганди, типу «Україна втомила світ», чи «Світ втомився від України», чи «Захід втомився від України»? Ну, звичайно, це періодично виникало. Ви пам'ятаєте, минулого року пов'язано це з тим, що ресурси у Росії не такі, що не вичерпні. Вони розуміють, що їм зараз треба заморозити війну, що називається, для того, щоб підтягнути сили, щоб потім з новими можливостями атакувати Україну. Втома, немає такого поняття, все-таки втома від українців України. Є поняття втома від стагнації, як вони бачать збоку, на фронті. Ситуації. На фронті. Ситуації, да. Всі, особливо бізнес великий, хоче зрозуміти прогнози. В принципі, це, скажімо, втома скоріше від невизначеності. І ви розумієте, що не можна робити і бізнес, і взагалі планувати розвиток країни, не розуміючи це, і ми також так же вважаємо. Але я скажу, один індикатор дуже чіткий. Якщо Захід стомився або покинув Україну, то якщо зараз, би, так? Якщо би, да, то зараз не було би призначення Пенні Пріцкер Джозефа Байдена по відновленню України. А повірте мені, Пенні Пріцкер, яка відмовлялась раніше від державних посад, вона колись була міністром торгівлі, вона на невеличкі справи не піде. Тому зустріч, ще один такий показник, зустріч з великими не просто бізнесменами, а мільярдерами, які визначають багато в чому політичні дії в Штатах і за межами, там, де президент України Володимир Зеленський зустрівся з ними, за участю, до речі, Кісінджера. Це також сигнал. Америка бачить Україну, ну так, відверто, в сфері своїх інтересів. Причому це стосується не тільки сьогоднішнього дня, а й перспективи. Тому, як сказав Джозеф Байден, президент України Володимиру Зеленського, ми від вас вже не відстанемо. Скажіть, будь ласка, ви згадали про зустрічі з великим бізнесом, а от в таких ситуаціях, коли, як ви ж сказали, бізнес чекає на якийсь розвиток ситуації, так, адже, ну, ризики, так, бізнес – це завжди підрахувати ризики в тому числі. А що важливіше іноді – політики чи бізнесмени великі? Чиї рішення можуть бути більш доленосними, я би так сказав? Жодна війна зараз в світі за останні часи не велася без серйозних фінансових вкладень. Да? Тобто, я вам нагадаю, що навіть війни попередніх часів, як от зараз дуже хто бачить часто фільм «Голда» про війну судного дня Ізраїлю проти арабів, так от і там була підготовка, підняття цін на нафту в Саудівській Аравії. Тобто, підготовчі всі дії, вони пов'язані. Війна не буває та війна, яку ми, на жаль, бачимо сьогодні, а вона, на мій погляд, це, ну, війна не цього століття. Да? Тобто, це окопи, це піхотний бій, так, це, можна сказати, Перша світова. Перша світова. Але і Перша світова, і от таке зіткнення, яке ні до чого не веде, воно нікому не вигідно, крім загарбників, звісно, території. Тому бізнес серйозно впливає. Цей вплив не зразу відчутний,
Але якщо, наприклад, вийшли би зразу всі ці великі фонди американські з «Газпрома», з «Росатома», що, до речі, якщо чесно, не до кінця зроблено. Але вже переломний момент є в тому, що бізнес, який працює глобально, він зрозумів, що вже в один бік пішов процес. Вони вже Росію не розглядають стратегічно, а Україну почали вперше. Почали розглядати стратегічно для себе. Це що стосовно бізнесу, да, відновлення. А я вам скажу, що ці люди не зайдуть туди, де буде менше трильйона доларів. Від 500 мільярдів, ну, мається на увазі не тільки США, а мається на увазі весь обсяг і відновлення, і інвестиції. Тобто це хороший знак. Це значить, вони бачать, я можу сказати, що війна має, оця от гаряча фаза війни, має завершення наступного року. От я так читаю їх інтерес, який зараз проявився. І багато в кого вже в планах міжнародних організацій, бізнес-плана, літа наступного року, як кінець гарячої фази війни. Це не кінець конфлікту Росії і України, але кінець гарячої фази. І вони вже будують свої плани і бізнес-плани в тому числі на цей період. За такою розлогою відповіддю про роль великого бізнесу, у деякого з глядачів може скластися враження, що дипломатія тут зовсім не потрібна. Ну, зараз ми побачимо коротенький сюжет від нашого американського кореспондента Дмитра Анопченка. Ну і потім поговоримо про роль дипломатії якраз у процесі. Прошу. Багато років ці дні у Нью-Йорку, коли у вересні проходить Генеральна асамблея ООН, були парадом політичних заяв. Гучних, красивих, але геть не конкретних. Адже серед учасників, ну ось, наприклад, зараз, 150 глав держав і урядів, 6 віце-президентів, до сотні міністрів з різних країн. І кожен очікувано просуває власні пріоритети. Але після початку війни на українському фронті у багатьох з них, і байдуже з Європи вони, чи, скажімо, з Африки, з'явилися схожі проблеми. Зростання цін, проблеми з продовольством. І президент говорив саме про це із трибуни Генеральної асамблеї. Москва свідомо перетворює продовольство на зброю. Це очевидна спроба Росії використати дефіцит продовольства на світовому ринку як зброю в обмін на визнання деяких, якщо не всіх, захоплених територій. Росія підвищує ціни на продукти. Це теж зброя. Її вплив відчувається від Атлантичного узбережжя Африки до Південно-Східної Азії. Ось масштаб загрози. Мені відомо про спроби організувати певні тіньові угоди за лаштунками. Дияволу вірити не можна. Запитайте у Пригожина, чи можна робити ставку на обіцянки Путіна. Будь ласка, почуйте мене. Нехай все вирішується спільно і відкрито. В ООНівських кулуарах навіть обговорювалася ідея, чи не поєднати Генасамблею, оскільки всі все одно приїдуть, із українським самітом миру, де перші особи могли би визначитися щодо умов для миру і його формули. Але після зустрічі у Джиді стає зрозумілим, вересень – це ще зарано. Потрібні зустрічі на рівні політичних радників, потрібні переговори з союзниками, більш довгі, більш детальні. І тому у Нью-Йорку зараз і зробили, що змогли. А далі Вашингтон чи, наприклад, Оттава, де цю дискусію можна продовжити. Ну, здавалося б, тріумф, значить, світової дипломатії, щорічна Генеральна асамблея ООН, перші особи приїздять, роблять заяви і так далі. До чого то все? Ну, тріумф – це ознака результату, а це, скоріше, форум світової дипломатії. Окей. Дійсно, ООН – це найбільший майданчик. Так. Як би там не говорили, да, ефективність самої ООН різних структур різна. Радбез показав свою неспроможність в умовах, коли одна з країн, яка користується правом вето, вона блокує рішення Росії. І тому, в принципі, як майданчик, його можна використовувати. А як вважаєте, президент України використав вдало цей майданчик минулого тижня? Якби там не було в виступі президента одного абзацу в тексті, або його зняли після виступу президента Польщі, зрозумівши приблизно тональність, цей абзац стосувався того конфлікту чи того розголосу стосовно зернових питань. Справа в тому, що і прирівняння там позиції деяких країн, різна позиція, там де транспортується зараз вимушено, якби, як зерновий коридор немає поки що, хоча він поступово налагоджується по морю. Так, безумовно, так.
хто пішов по суходолу, і бізнес-інтереси зіткнулись. Плюс вибори в Польщі, в Словаччині. І не треба, на мій погляд, було саме з трибуни ООН включати це питання. Це можна було зробити на іншому рівні. Все інше, як по інтенсивності виступу президента, формі, по тезах, все абсолютно нормально. Тільки я ж кажу, що цей абзац, він був недоречний, тому наступні рази треба розуміти, що це глобальна структура, вона потребує глобальних питань. Все-таки при всьому важливості цього питання, воно двостороннє. Воно є локальне, і після виступу Дуди, президента, який не говорив про такі речі, можна було зорієнтуватися. Але, в принципі, основний меседж зал почув і записав, і на Радбезі, до речі, виступав президент, там було ще більш чіткіше сказано про реформу ООН, про нашу формулу миру, про наші позиції. В принципі, воно нормально. Єдине, що скажу, уже емоції чи навіть форму виступу, вона в залі сприймається, але коли працюють з цими текстами далі в офісах, коли доповідають уже в столиці, незважаючи на те, що делегація на найвищому рівні, але все рівно потім дивляться кожну тезу дипломати, уже емоції самі по собі не спрацюють. Тут уже потрібні ідеї, які були б привабливі для різних груп країн. Є маленькі країни, є більше, є загальні глобальні питання. Але я вам скажу загально, ця генасамблея не продемонструвала отакого відчуття дуже складності моменту. Почути виступи всіх виступаючих, нема такого відчуття Третьої світової війни, там, ядерного катаклізму. Хотілося б запитати, вибачте, що перериваю, а що важливіше на Генасамблеї ООН? Це от виступи глав держав, чи, можливо, знаєте, як кажуть, на полях Генасамблеї якісь зустрічі, які теж можуть бути важливі? Ну, можу... Чи це так медіа подає? Можу компетентно про це сказати, тому що кілька разів готував, 4 рази готував це. Знаєте, воно все в комплексі. В Нью-Йорку важливо організувати в стик зустріч з керівництвом Сполучених Штатів. Краще, якщо це буде не в Нью-Йорку на Майданчику, а в Вашингтоні. Як і було в четвер. Це добре, що окрема поїздка в Вашингтон і в Білому домі. Це завжди цей стик важливий, раз ти вже приїздиш територіально до Сполучених Штатів. Далі є можливість зустрічі двосторонок з такими лідерами країн, з якими ти в іншому місці, ну, спеціально, можливо, не зробиш. Або це дуже стосується, складно, так? Ну, або, да, протоколи, якщо це не НАТО, не ЄС, то значить це Латинська Америка. Аргентина, Бразилія, там, або Південна, ну, що дуже важливо, Південно-Східна Азія. Або країни, з якими от зараз є якісь там проблемні питання, його треба підняти на рівень керівників. Це двосторонка важлива. Ну і, в принципі, відчути настрої також світових лідерів. Тобто, тому я б не сказав, що двосторонки менш важливі, ніж виступ з трибуни ООН. Ну от виступи пролунали, звісно, не лише від українського президента, а важливі для нас, ну принаймні, ну, на думку нас, тих, хто готував цю програму, це виступ Джо Байдена, американського президента, який сказав, що цьогорічне засідання затьмарене тінню війни, якби визначив таку собі рамку, так би мовити. Анджей Дуда теж, жорстока війна в Україні має закінчитися і що її не можна перетворювати на заморожену. Реджеп Ердоган пообіцяв активізувати зусилля з припинення війни шляхом дипломатії та діалогу, так? Лула да Сілва, якого ми, наші глядачі, точно запам'ятали, значить, своєю першою формулою, ну, скажімо так, не дуже вдалою, віддайте Крим, закінчить війну, пам'ятаєте, так він казав? Він же сказав, що закликав працювати над створенням простору для переговорів. І навіть президент Ірану Ібрагім Раїсі, ну, він, щоправда, звинуватив США в своєму стилі абсолютно у розпалюванні вогню насильства в Україні, але заявив, що війна в Україні, він підтримав будь-які мирні ініціативи щодо припинення бойових дій. Ну, так. А він нічого не сказав, що йдуть переговори Ірану з Росією про постачання закупівлі балістичних ракет? Абсолютно. Нічого не сказав. Якраз про це я хотів би запитати. Тому що всі говорять красиві речі, да, з трибуни ООН. От власне. Слово «мир» у всіх. Але це слово «мир» по-різному звучить. Тому, насправді, це дуже багато меседжів ідуть. І щоночі на нас летять іранські дрони, так? Це меседжі йдуть для своїх країн. Там просто всі використовують, як кому зручно в цей момент використати. Тому я би дуже сильно не звертав увагу на слова красиві і потім імплементацію. Саме от на трибуні Генасамблеї. Тому, ну, чесно, вона вже останнім часом, цей зв'язок між
якби реальними діями, те, що там заявляється, він багато в чому втрачається. Але важливо, що не було лідерів деяких країн, і Сі Цзіньпіна не було, і в цей раз. Ну, традиційно Путін там боїться туди виїжджати. Він один раз колись приїздив, я, до речі, тоді був в складі делегації. Йому було дуже некомфортно, тому що наша делегація, ми так опинились в першому ряду, продемонструвала своє ставлення до цих підходів. Це в 15-му ще році було. І, в принципі, з тих часів Путін туди не з'являється. Російський представник, пропагандист, зараз раніше дипломат Лавров, він раніше був в Нью-Йорку, ну зараз він суто пропагандистські функції виконує, він наговорив там дуже багато неправди. І я скажу, в цьому плані ця трибуна небезпечна. Тому що ми недооцінюємо, як от формується паралельний світ, паралельне уявлення про те, що відбувається в Україні. А на чому він формується? Тобто заявам Лаврова, грубо кажучи, вірять. Ну, це ж міністр закордонних справ, з трибуни ООН. На жаль, багато хто з маленьких країн, я спілкувався особисто з керівниками цих країн, і в Карибському басейні, там, ну, Антігуа, Барбуда, там ціла низка Барбадос, там так, ця низка країн, вони ще з тих часів колоніальних, вони не хочуть втручатись ні в що. Або Вануату, там, в іншому місці світу. Так. Їх це, подалі б це конфлікти від нас були і все. І вони таких, от на цих країн розраховує зараз, до речі, при розгляді, наприклад, заявки відновити членство або участь в Раді з прав людини, Росія просто купляє ці країни озброєнням голоси. Да, або купляє, ну, умовно купляє. Це контракти міждержавні, тобто вони просто дають собі в збиток, але вони дають за політичну послугу підтримку. За послугу. Квід про кво. Воно законно, начебто. Да? Тому, коли виступає Лавров, він говорить з трибуни, наприклад, таку тезу. І ця теза, вона звучала і в Україні. Що ж Україна в 90-х роках, там, 90-ті роки, вона ж в декларації про державний суверенітет ще визнала, що буде там поза блоком. Але він не говорить другу частину правди, що ця декларація була ще за часів Українсько-Радянської Соціалістичної Республіки, і ця позаблоковість говорилась про майбутнє, щоб не бути з Москвою разом. Потім, коли Конституцію розглядали, все це змінили, і я можу це компетентно говорити, я був членом Конституційної Ради, я знаю, як це відбувалось, тому цей потяг вже пішов, просто змінився світ. І якщо ви такі послідовні, навіщо ж ви тоді порушили базування Чорноморського флоту? Було ж чесно вам дано, будь ласка, ви користуйтесь базою до 2017 року. Навіщо ви пішли ламати через отак коліно все і все зламали? А тепер Україні пробують нагадувати там за царя панька, що ви там думали раніше. Там вже все, Росія все вже зруйнувала. Тому, але це заходить, як кажуть, от таким от країнам, які не дуже знаються на цих нюансах. Ну, зрозуміло, це все в логіці Генасамблеї. А що до Ради безпеки ООН? Що з нею робити? Чи вона ефективна взагалі? Ну, якщо коротко, то в такому вигляді, як вона зараз, вона нікому не потрібна. Уже. Ну, як тільки Росії, Китаю, тому що вони можуть блокувати більше. Така. США раніше також були на цьому боці. Вони також не хотіли позбавити себе права вето. Тобто, як відбулося? Після Другої світової вибрали кращих серед рівних. Ну, умовно кажучи. Причому, наприклад, Франція потрапила туди, ну, дуже дивним способом, тому що Радянський Союз, Сталін для балансу сказав, і Франція буде також. Так. В результаті маємо країни, які можуть блокувати рішення, включно США. Але США зараз змінили позицію. Вони пішли, перехопили ініціативу Росії і Китаю, а давайте тоді реформувати Радбез. Збільшимо кількість членів Радбезу, як Байден каже, право вето там позвав. Я думаю, що це як мертвому припарки вже. Оце ну, власне, наш президент, український президент заявив під час виступу в Радбезі, так, що Організація Об'єднаних Націй перебуває в глухому куті щодо агресії. Людство вже не покладає надій на ООН. І він запропонував реформувати Раду безпеки ООН. Наскільки це реально взагалі? Ну, нереально. Вона реформується багато років. Там більше те, що Володимир Зеленський сказав, правильно сказав, що не треба війни для того, щоб нову організацію створили. Тому що я нагадаю, що ООН створена була після Другої світової, замість а Ліги Націй, наприклад, так, після так, Першої так, світової. Так, тобто, вже так склалося, що такі універсальні структури... Світова війна, нова структура. Да, як ми будемо жити без війни, називається.
І не чекайте нової війни, такий був меседж, зробіть щось зараз. І це правильний меседж. А що ми можемо зробити зараз? Я маю на увазі людство, звісно. Ми, Україна, маємо зрозуміти, що ООН нам не допоможе в плані безпеки. Ми маємо орієнтуватися на регіональні системи безпеки в нашому регіоні, євроатлантичному. В нашому регіоні це НАТО. Тобто у нас вибору іншого немає. Тому офіційна позиція зараз і президента Володимира Зеленського, і записана в Конституції, це орієнтир до приєднання колективної системи оборони. Це Північно-Атлантичний альянс, і іншого структури в Європі немає. Я вам скажу так, для заради інтересу, це не про НАТО. От НАТО, ні. Ми говоримо про те, що ми самотужки не будемо воювати завжди. Мені не подобаються слова «війна на виснаження з Росією». Абсолютно. Це, я знаю Росію, тобто я працював і аналізував Росію. Вони можуть собі дозволити війну на виснаження. Історично, і те, що там авторитарний режим склався, в них є, ну, причому деякі населення, для них війна – це ліфти соціальні. Вони за кошти за загиблого газифікацію проводять і дуже радіють цьому. Нам це не підходить. Ми демократична країна, ми не будемо воювати з Росією самотужки завжди. Це не розвиток країни. Нам потрібно закрити парасольку безпеки. Ну, в даному випадку НАТО зараз. І забезпечити, щоб ми мирно розвивали, щоб інвестиції сюди йшли. Нам от такий підхід «війна вічно» категорично не підходить. Я проти цього. Так от, одна організація, яка намагалася знайти з Росією рішення більш комфортні, ніж НАТО, бо НАТО створювалося як протидію Радянському Союзу, називався Західноєвропейський Союз. Я, здається, був в останній ВІП-делегації, яка відвідала штаб-квартиру Західноєвропейського Союзу. Якого року? Він закрився, він вже офіційно 2011-му оформив своє закриття. Тобто це була альтернатива якась НАТО, вона не без США і Канади. Ніяк не зліпилось, тому що вся високотехнологічна зброя, авіація, розвідка, ну, США, високоточна зброя, витрати основні США. Тому НАТО по факту на сьогодні... досвідчена армія. На той момент, принаймні. Ну і з досвідом, тому що європейці такого досвіду, ну, мали французи, вони брали участь в різних операціях. Тобто, у нас, ще раз наголошую, що це не прозвучало, можливо, з трибуни ООН, чи на зустрічі, так, публічно, на зустрічі з президентом США, але питання зараз залишається відкритим. Що після війни? Як ми будемо жити економічно, вкладати інвестиції, гроші після війни? Це питання не менш важливо, ніж сьогодні перемогти Росію, ну, деокупувати. Я правильно розумію, що отакі регіональні блоки безпеки можуть стати альтернативою ООН, чи не так? Абсолютно. Китай зараз вводить свою групу країн. Ну, якщо коротко, моє враження таке, що мережеві, Росія говорила про багатополярний світ. Так. І війну проти України розпочинала, щоб собі шматок вирвати. Але ж Китай то не влаштовує. Сі Цзіньпін бачить двополярний світ. Да, ну, правильно. І Китай хоче і вже робить двополярний світ. Так. І здається, що наступні 15-20 років вже очевидно, що буде Китай з певною групою країн з ним. Так. І західний, ну, умовно, да, там, західний світ, бо це не тільки США, це і Австралія, Нова Зеландія, Японія. Але США все-таки залишиться, так все йде до того, на чолі цього. І, а знаєте чому? Мені здається, люди, от які жили в холодній війні, вони, не тільки Кісінджер, якого питають консультації, вони чомусь звикли, чомусь їм краще жити, коли є отаке двополюсне протистояння. А вони звикли до того. Але не доходить до великих воєн. От так. Вони нічого іншого не придумали, на жаль. А Росії там немає. Ні в китайському концепті, ні в американському. Росія тільки постачальник ресурсів. Тому що ресурси... Немає суб'єктності, правда? Ні, абсолютно. Нема полюсу. Полюсу немає. Полюсу. Є поки що велика країна, що там буде, невідомо. Відверто вам скажу, я не прибічник цих теорій, Росія зараз розвалиться прямо, але ніхто не знає. Але, відповідно, чи Росія збереже своє місце в Раді безпеки ООН в такому випадку? Якщо ну, взагалі вона незаконно займає його. Ну, це так, це ми знаємо. І їй треба зробити одну річ. Я нагадаю, ви це прекрасно знаєте, Китай то отримав це місце замість Тайваня, так. Замість Китайської республіки. І проголосували. А чому Росія це не робить? Ну, це технічне питання. Вони пропустили в свій час юридичні, не закрили ці питання, а зараз вони їх наздоганять. Я, знаєте, в мене немає ілюзії, що Росію позбавлять там права виступати на цьому майданчику. Там диктатури є.
Не менше, ніж Росія. Просто зараз Росія проти нас воює. Але там є країни, ну, з такими режимами. Ну, такий майданчик, що там все зібрано докупи. Типу світова демократія, так? Ну, ні, це не світова демократія, це так. Це майданчик світовий, майданчик, де все-таки люди намагаються один одного чути. А дієві способи реагування в них, мабуть, з'являться тільки коли марсіані там, не дай Бог. Це якесь наше прагнення будуть до атакувати якогось справедливого світу, та без марсіан, ну куди так? Ну, дивіться, так Рузвельт, як об'єднати людство, Рузвельт, так? Президент так і замислював цю структуру, що вона буде такою. Який час вона це і робила? Роки півтори, так. А потім холодна війна. Абсолютно. Так що Україні треба працювати на глобальному рівні, але не забувати, все-таки наша зовнішня політика має бути адекватна нашим ресурсам. Ми можемо заявити про зміну світу, але давайте виграємо спочатку, виграємо, я кажу, це не війну, війну можна тільки перемогти. Виграємо своє місце в цьому новому світі. Тому що можна перемогти і програти своє майбутнє. От що може бути. Тому це паралельно мають йти процеси. Ми маємо бути, суб'єктність має бути така наша, регіональна. Ми не глобальна держава, але регіональна нас мають чути. І від нас хтось має залежати, хтось має прислуховуватись, а з кимось ми маємо бути в союзі, особливо в сфері безпеки. А щодо виграшу чи виграбання свого місця у регіоні, світі і так далі, 15-й Рамштайн минулого тижня, якраз нова допомога військова, новий пакет, який, я сподіваюся особисто, що просуває нас на шляху до цього виграшу, умовно кажучи. Чи приніс він несподіванки для вас, з вашої точки зору, цей новий Рамштайн? Ну, мені завжди краще, коли Рамштайн не має багатьох там публічних виступів, а є процес, який вже робочий. Це дійсно робочий процес, унікальний формат в тому плані, що США вдалося створити цю коаліцію. Вона, в принципі, включає країни Африки, деякі Азії. Тобто це прообраз, мабуть, от якоїсь регіональної структури, можливо, замінить колись і НАТО, яка більш ефективна в цьому плані. Ну, для нас було важливо, що нове керівництво оборонного відомства, вже безпосередньо була зустріч там, ну, вона і раніше відбувалася, але тепер вже в робочу. Пана Умєрова, так? Так, нового міністра, пана Умєрова, і фактично всі звірили свої плани, як це буде далі. Ну, а стосовно моїх очікувань, звісно, скажу вам, ну, коротко, що таймінг, який є в США і в союзників стосовно видів, типів озброєнь, надання, не співпадає з нашим. Тому що дисбаланс в дальності не подоланий. І Росія до сих пір в рази перевищує можливості по ударам на... Що за цим стоїть? Нерозуміння, неточне бачення, чи, можливо, якісь страхи, побоювання? Ну, спочатку це була і підход такий був не допустити ескалації. Ну, в розумінні ескалація була це ядерна загроза, тактична ядерна. Розумію. Ну, така загроза тактичної ядерної зброї використання Росії, можливо, і була. Але для цього зразу всіх заспокою. По-перше, видно, що була якась що серйозна тіньова розмова між всіма гравцями, в тому числі Китаєм. І Росія вже мовчить. Уже Дмитрий Медведєв, який завжди... Я хотів сказати, Медведєв вже нічого не пише. Да, він нічого не говорить, хоча він заступник Путіна в Радбезі. Тобто це друга особа формальна в Раді безпеки. Так. Не в апараті, а в Раді безпеки. Друг Путіна і так. Він мовчить. Тому, в принципі, це хороший знак, що ядерної такої загрози навіть при шантажу не буде. Але вони... Ну, моя версія така із всього того, що вони все розповідали. Перше, треба все-таки міняти, змінювати оцю позицію стримування на позицію недопущення, як зараз НАТО міняє концепт. А недопущення – це значить, що ну, дайте зброю більш дальню, високоточну. Парадокс в тому, що і жертв з боку ворога Росії буде менше. Тому що це буде удари по тиловим базам постачання, а не по окопах, де сидять люди. Ну, це таке. Війна – жахлива річ, але чим менше жертв, тим завжди краще. Тому, в принципі, отут пояснити важко. Вже все Росія зробила. Вона вже всі кроки це зробила. Більше того, з Північною Кореєю домовилась про постачання озброєнь. І тут, мені здається, вони побоювались, що якраз піде зброя корейська і китайська, можливо, допомога. Можливо, у них тіньова, я думала, з Китаю, що якщо ви переходите певні там якісь параметри, то і ми тоді будемо Росію підтримувати. Ну, от щось таке відбувається за лаштунками, бо так пояснити з точки зору логістики і всього іншого вже важко.
Тому, я думаю, на жаль, і F-16 нам прийдеться чекати довше, чим ми думаємо. Але ракети прийдуть швидше, тому що Путін уже зробив крок вперед. США роблять, якби, от в чому проблема? Вони йдуть за Путіним весь час. Вони не роблять випереджальний крок. Тримають лінію між собою. Це не секрет. До сих пір є лінія переговорна, особливо по загрозам стратегічного характеру. Так. Тобто, тому ця війна дуже дивна. Це війна, коли всі параметри контролюються, і коли нам кажуть, там хтось говорить про повільність контрнаступу, так, ну так, слухайте, тут будемо стріляти, і ви надто повільно просували. Цю формулу з неї треба вискочити якось нам. Нам вискочити. Нам не вдалося зробити інші сторони стороною підтримки війни союзницької, на жаль. Нас підтримують дуже серйозно фінансово і зброєю. Це не найкращий варіант, тому що краще би стали з нами на одному боці барикад, що називається. Але раз ми вже так воюємо, нам треба зараз думати на майбутнє вже. Своє виробництво озброєнь, свої ракети. Так, мінімальне, не треба орієнтуватись на поради військових стратегів. Наші генерали з їх даними розвідки зроблять краще. Вони розуміють цю ситуацію. Тому я спокійно ставлюсь до того, як іде зараз деокупація території. Я тільки одну скажу річ. Не треба, і правильно, що прийнято був указ президента, не вести переговори з цим режимом російським. Нас не так цікавить там завершення формальне, якийсь підпис чогось. От є ілюзія у всіх, що ми сядемо, підпишемо і все закінчиться. Ні. Закінчиться, коли не буде, коли у нас сила буде достатня, а у супротивника слабкість, коли баланс становиться, коли вони зрозуміють, що ціна все, вже далі немає сенсу йти. От тоді буде результат. Тобто, я думаю, що партнери, звісно, це також розуміють. Ну, наразі маємо так. Ми маємо Рамштайн, результати Рамштайну, які би не були. Результати нормальні. Результати робочі. Ми, до речі, розпитали Юрія Ігната, речника Повітряних сил Збройних сил України, про це. Зараз почуємо, що він скаже, далі продовжимо. Від Рамштайну, звичайно, очікування завжди великі. Вже далеко не перший Рамштайн. Вони вже стали такими регулярними. На тому майданчику розглядається, зрештою, і декларуються певні прийняті рішення. Зрозуміло, на публіку видається обмежена інформація щодо того чи іншого типу озброєння. Тому і пишуть, надано Україні додаткові системи протиповітряної оборони, додаткові системи чи боєприпаси до систем залпового вогню і так далі. Так далі. Ну, безумовно, всі очікували появи танків «Абрамс» в Україні. Ну, один з найпотужніших танків у світі поряд з «Леопардом» будуть дивитися доволі таки непогано. Звичайно, невелика кількість цих танків, ну, це лише перший крок. Так само, як і була раніше невелика кількість зенітних ракетних систем. Головне, щоб перші одиниці, перші підрозділи зайшли вже і стали на озброєння повітряних, збройних сил, так як ППО в повітряних силах. Далі вже буде, ну, по мірі можливостей постачання відбуватися планово і згідно з тим, які є домовленості з нашими партнерами. Ну, власне, є така оцінка, і ми знаємо, що було таке, ну, я би не казав розчарування, але таке очікування, яке поки що не справдилося. Ми чекали на передачу нам, на згоду передати нам Таурус від Німеччини, ракети Таурус, так? І цього не сталося. Не сталося і не станеться, або не сталося, або щось сталося, і ми не знаємо, як це взагалі виглядає. Тому що, пам'ятаєте, що ми про це будемо трошки пізніше говорити, Зеленський з Байденом зустрілися минулого тижня, і минулого четверга, чи вже то була п'ятниця, було відомо, що нам не дадуть атакамс. А добою пізніше, коли він вже був в Канаді, з'явилася інформація, що таки дадуть. Що з Таурусом? Яка позиція Німеччини? У що грає Берлін? Знаєте, ну, політичне рішення по атакам з ракетам прийнято. Тільки я не згоден, от коли через ЗМІ ми робимо висновок, дали, не дали. Дали – це значить, коли вони на фронті і стріляють. А це все, знаєте, Абрамс, танки, дали, не дали, півроку. Ну, я не прибічник у цієї дискусії постійно. От коли б'ють і виконують свої цілі, значить вони є. Я вам більше скажу, навіть оці цифри величезної підтримки Сполучених Штатів зброєю, вони красиво виглядають. От зараз відкрийте Пентагон комп'ютер і подивіться, там є постійний. Це дивна війна, вони все там друкують, що вони постачають. Але це не значить, що ця вся зброя вже у нас.
Вона ще може бути не у нас. Тому ці ракети, вони мусять бути ще вчора. Чому? Кажуть, дальні ракети. Та які вони дальні? Це ракети малої дальності. Це ракети, фактично, ну, поля бою. Тобто це, і тим більше, в якому вигляді нам дадуть. Якщо це буде не 300 кілометрів, а там 180, то, ну, вибачте, тобто це не змінює. Вони, це не геймченджер. Угу. Але чому важливо, як з танками? Сказали довго американці, німці казали, дадуть американці, дамо і ми. Тому з'явилось 31 Абрамс. 31, який нічого не зробить жодної погоди. Хіба що протестують. Але суне оцей, якби. Але пішов потяг, процес, так? І леопарди пішли. Угу. Так і тут. Німеччина спочатку зробила таку заяву офіційно. Дадуть американці ракети, і ми Тауер. Угу. А тепер вже відходять крок назад. Роблять. Уже заявляють, що не зовсім з цим пов'язано, дуже складно освоїти. Ну, скажімо так, з приводу освоїти, це таке пояснення собі. Але сказав цікаво міністр оборони Німеччини Пісторіус, він сказав цікаву фразу, що ми допомагаємо, все, але питання України чи там Криму, це не є питанням загроз нашої там безпеці і нашої стратегії. Дуже дивна заява, бо натовська дивна стратегія. Абсолютно, тому що, чекайте, агресор, який в 21 столітті, поправши всі, якби, міжнародні правила і закони, принцип непорушності кордонів, напав там віроломно, да, без предупреждення, на сусідню державу. А хіба така ситуація не несе загрози світовій структурі? Ні, це зрозуміло, але не в цьому плані, він в військовому плані каже. А, військовому, а я скажу, що він не правий. І НАТО, Брюссель, має йому задати питання, тому що Німеччина, член НАТО. Абсолютно. В стратегії НАТО відбулись зміни. Росія – супротивник. Значить, Німеччина має готуватись разом зі всіма, протистояти, не допустити російської атаки. А Україна – союзник в цьому плані НАТО і Німеччини. Тому так, це заява дивна. І я би спитав, уточнив, там, не публічно. Угу. А у нас є Рада Україна-НАТО, до речі, яку треба було би збирати частіше, для того вона в Вільнюсі і була, ну, так, подана це як досягнення, угу, що Україна може також ініціювати. Нам уже треба в момент буде, угу, ініціювати. Ну, зараз генсек НАТО в Києві, цього не потрібно, бо є зустріч з президентом Зеленським. Але якщо буде якась отакі ситуація, треба це робити. Ми маємо відстоювати свої інтереси, але при цьому, звісно, розуміти думку партнерів. Угу. Її ж можна змінювати. Ситуація змінюється. Німці взагалі, це ж відома історія, вони в перші дні взагалі не розраховували, що так, Україна вистоїть. Три доби. Угу. Да, ми говоримо про американців. Та більше німці взагалі не думали, що, ну, три доби, ну, чи не три доби, але німці впевнені були, і це сказано було міністру Кулебі, міністру закордонних справ, прямим текстом, це, що давайте, угу, ну, ми розуміємо, що вже там у вас, угу, все складно буде. А тепер вони воспряли. Так, якщо Німеччина хоче бути гравцем, а Німеччина з Францією хочуть бути лідерами континентальної Європи, то випередіть США, дайте ракети, і ви покажете лідерство. Ну, поки що не випередили США. І от візит до США і зустріч з Байденом Зеленського, та, залишається ще третім пунктом нашої програми на сьогодні, нашої теми. Була зустріч, вона була дуже важлива. Я пам'ятаю, ми працювали там півночі, значить, чекали, поки вони зустрінуться, потім поки вони вийдуть і так далі. Але якоїсь такої там надзвичайної, надзвичайних результатів. Та всі вийшли і сказали, все, зараз вам все дамо, там, не знаю, що там, Ілона Маска пришлемо. Я не знаю. Такого не було. Це нормальна ситуація? Це таке буває в дипломатії? Для чого вона була, ця зустріч? Яку функцію і яку роль вона грає? Ну, як? Ну, зустрічі в Білому домі і візити на найвищому рівні, деякі країни добиваються це роками, десятиліттями. Є. Ну, центральноазійські зараз змогли зустрітися з президентом Байденом тільки в форматі п'ятьох. А вони хочуть кожного окремо. Угу. У нас війна, і, звісно, США є партнером, і тому вже кілька зустрічей особистих відбувалося. Якщо порівнювати з минулою, атмосфера була, я скажу так, більш робочою. Ну,
я в Білому домі також був на кількох зустрічах в цьому овальному кабінеті. Камін там горить не тільки взимку, і влітку також. Камін не горів, тобто такого додаткового тепла не було, але робоче, дуже робоче обговорення. Я не був там на зустрічі. Знаю по тому, які обличчя після завершення, можу собі уявити, про що приблизно говорилось. Так от, мені здається, була серйозна розмова. І тепер ми знаємо, вона стосувалась і того, що потрібні в Україні завершити реформи, бо війна з Росією – це лист потім прийшов, ще інституційна спроможна. Ну, лист, до речі, це дивна історія. Я позавчора своїм колегам в Вашингтоні сказав, от можу вже говорити зараз, бо є вже офіційне повідомлення. Так. Я їм сказав, це дуже дивна історія, коли ви зливаєте в ЗМІ щось, а потім підтверджуєте офіційно, да, це якісь вимоги. Я не зрозумів, що це таке? У нас що, немає нормальної взаємодії, що треба американський стиль зливати в ЗМІ, застосовувати в Україні? У нас є комісія стратегічного партнерства. Абсолютно. Можемо в протоколі записати. Вони сьогодні зробили заяву «Голосу Америки», офіційній як по структурі, українською мовою, що ніякої прив'язки до військової допомоги, оцих всіх, це просто побажання реформ, які багато в чому українські ж самі зафіксовані, але це не умови надання військової допомоги. Це рекомендація. Дуже важливо, не умови. Це так, дуже важливо, тому що раніше Трампа за це імпічмент починали. А тепер і дуже добре, що вони зробили нарешті цей акцент. Вони почули. Оце розумієте, наскільки вони не відчувають оцих моментів, що їм можна підказати, і тоді вони нарешті роблять правильне рішення. Тепер ми все чітко сказали. Офіційно ніякої ув'язки з військовою допомогою немає. Побажання реформ є. Це багато в чому маячки по МВФ, по Європейському Союзу переговорам, наші стосунки з НАТО. Нормальний процес. Але я вам скажу, що уявляю собі розмову, яка там йшла по цим питанням, ну, воно було дуже відверто. Дуже відверто. Я більше вам скажу, ті люди, які були на цій зустрічі, відверто скажу вам, мені здається, що якщо будуть, я не знаю, я не займаюся внутрішньою політикою, якщо будуть зміни конфігурації уряду чи ще щось, шукайте от тих людей, на деяких з них, на ключових посадах. Якщо в майбутньому, я не кажу завтра. Ми про це будемо говорити. Тому що це, знаєте чому? Сьогодні... Тому що США виграє зараз надважливішу роль для України. Абсолютно. Але чи втомилися США від підтримки України? Це головне питання нашої програми. Не втомилися. А Захід загалом? Я чому вам і кажу, що наскільки залученість без втручання внутрішньої справи зараз, мабуть, найвища за весь період існування України, залученість США. І ця залученість через Пенні Пріцкер по фондам управління допомогою, ця залученість генеральний інспектор Пентагона. Залученість бізнесова, так? А бізнесова, так. Що вони готові навіть починати зараз розмову про інвестиції. Але вони не підуть з великими інвестиціями, не вирішивши питання безпеки. Тому я дуже розраховую, що поруч з питанням бізнесу буде йти питання вступу України до НАТО. І що США знайдуть формулу, як запросити Україну на НАТО в Вашингтоні вже в наступному році. Бо це вікно можливостей закриється. Це не значить вступ в наступному році, але, це буде частина нашого подальшого всього цього проєкту. Тому це успішний візит. Візити – це не значить аплодисменти там повсюди. Аплодисменти вечором, коли вручаєш нагороди і всі там тобі радіють. А в Білому домі, в овальному кабінеті, чим серйозніше, глибше розмова, тим краще. Насправді. Пане Валерію, я вам дуже дякую за цю розмову. У нас, звісно, не овальний кабінет, але ну, це важливо, те, що ми поговорили. Я думаю, що в наших глядачів якесь зрозуміння якесь з'явилося, або принаймні його прибавилося, додалося. Я нагадаю, що сьогодні ми говорили про те, чи втомився Захід від України. І нашим гостем сьогодні був Валерій Чалий, посол України у Сполучених Штатах 2015 по 2019 роки. Ну, а марафон «Єдині новини» триває. Далі, власне, випуск новин. Не пропустіть.